Україна перевірятиме громадянство тих осіб, яких просить відвідати уповноважена із прав людини Російської Федерації Тетяна Москалькова. Про це повідомила віце-спікер Верховної Ради Ірина Геращенко. Вона також зазначила, що серед 50 прізвищ є півтора десятки українців, що воювали на Донбасі та які готували теракти. А це може означати, що вони мають подвійне громадянство. Варто також зазначити, що напередодні український політв'язень в Росії Олександр Кольченко написав заяву, у якій просить про зустріч із українським омбудсменом і консулом. Відповідного листа із слів бранця записали адвокати, коли його відвідували. Також Кольченко розповів про стан свого здоров'я, каже, що наразі почуває себе нормально і лікування не потребує.